Цукровий діабет – таку назву має хронічне захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості особливого ферменту, а саме інсуліну. Поширеність цієї хвороби в Україні за останні 10 років збільшилася наполовину. Водночас лікарі стверджують, що цукровий діабет – не вирок, а особливий спосіб життя. Цукровий діабет в молодому віці передається по спадковості. Цукровий діабет в старшому віці виникає внаслідок дуже багатьох причин. Основна причина, звичайно, це є шкідливі звички, це є супутні захворювання, це, звичайно, стреси, важка фізична робота, ненормований робочий день. Все це призведе до підвищення цукру крові. Цукровий діабет проявляється сухістю в роті, спрагою, підвищеним апетитом, хронічною втомою, депресією і вираженою загальною слабістю. На що він дає ускладнення, що він вражає? Це, звичайно, очі, нирки, серце і судини. Якщо спадкові змінити неможливо, то не допустити розвиток хвороби в наших силах. Правильне харчування, уникнення стресів, повноцінний сон, рухливий спосіб життя. А головне правило – зменшити вживання цукру до мінімуму. І пам'ятайте, що цукор є не лише в цукерках та тістечках, а й в йогуртах, кисломолочних продуктах і навіть у фруктах та овочах. Люди з цукровим діабетом, не знаючи, що в них підвищений цукор крові, можуть ходити роками, поки не звернуться до сімейного лікаря з приводу якоїсь іншої хвороби чи якогось іншого симптома. Він маскується під щось інше і не дає про себе знати. Візьміть за звичку, при візиті до сімейного лікаря, раз в рік зазвичай, ви обов'язково маєте здати цукор крові. Цукровий діабет чи підвищений цукор крові не болить, але він проявляється важкими ускладненнями.